Воно просто поначалу важко було. Там затягується, потім раз ставиться, два закидаю, протягую. Він однією рукою вміє зав'язувати шнурки на взутті, застіпати кудзики, приготувати чай і поратися на кухні. Саме головне просто на упорство і далі рухатися. Олександр Піддубний – доброволець. У 2015-му під Дебальцевим під час мінометного обстрілу його контузило. Поранену кисть лівої руки ампутували. Розумієш, що ти вже не такий, як всі. І оце всередині вона починає з'їдати. Якщо з рукою, все автоматично, я не гарний, нерозумний, все. Все остальне це я в себе просто виключаю. Ну, свого роду, просто комплекс, скажу, до цього, до суспільства. На мирній території Олександр вчився жити заново. Каже, йому дільничному минулому пощастило залишитися працювати в органах внутрішніх справ. Ти розумієш, що в мирному житті ти себе просто не бачиш. Коли лежиш в госпіталі, ти розумієш, що назад ти не вернуться, хоча ти дуже цього хочеш. А з рамками цього нормального життя треба миритися, і ти розумієш, що ні, треба все-таки працювати, і треба все-таки облаштовувати своє нормальне життя. Олександр тимчасово ходить із гільзою протезу руки, кисть якого нині ремонтують за кордоном. Для бійця протезування в Італії було безкоштовним. Гроші знайшли завдяки державній програмі. Другу групу інвалідності чоловікові дали довічно. 100% це сплата державою комунальних послуг, ну і безкоштовний проїзд на транспорті. Продовжувати групу інвалідності після реабілітації, як Олександр, погоджуються не всі бійці, говорить лікар-хірург Олег Павленко. Молоді люди, які втратили кінцівки, вони хочуть жити повноцінним життям. Відмовився від групи, щоб працювати водієм і отримати втричі більше зарплатню. 3 роки тому на Луганщині внаслідок обстрілу з граду Віталій Степанов отримав контузію. Чоловік травмував спину і втратив 30% слуху. Повернувшись з війни, говорить, хотів втекти від людей. Звільнитися від психологічного пригнічення допомогла підтримка бойових товаришів. Тоді ж і вирішив створити громадське формування «Доброволець». Хлопці патрулюють місто, охороняють меморіальні дошки, організовують дозвілля і заняття з англійської мови для дітей. Сама лучша реабілітація для учасників АТО, які повертаються, це зайнятість. Щоб людина була десь в суспільстві корисна, чим займалась. Людина бачить, що вона потрібна. Реакція на військові події залежить від людини і тяжкості випробування, розповідає психолог госпіталю ветеранів війни Анна Литвишко. Тому, каже, соціалізуватися у мирному житті вдається не всім бійцям. Головна причина – нерозуміння з боку суспільства. Замикаються в собі, уходять, ну, біжать до алкоголю, до, можливо, якихось наркотичних засобів. Люди по-різному ставляться до самої антитерористичної операції, так і до бійців. Є люди, які їм кажуть: «Дякую, ти наш герой», є люди, які такого не кажуть. Арт-терапія – один із методів психологічної допомоги таким бійцям. Головне її завдання, за словами психолога, – вивільнити емоції. Арт-терапія звільняє від страхів, допомагає переключити увагу, допомагає збалансувати емоційний стан. Нині у Полтаві бійців та ветеранів АТО за потреби лікують у госпіталях та психолого-реабілітаційному центрі. Віталій та Олександр теж продовжують власну післявоєнну адаптацію до мирного життя. Рятує, кажуть, підтримка родини. Він дуже хороший чоловік, ну, завжди поможе в усьому, завжди я йому кажу, що ми разом, ми завжди справимося з тобою. Ольга Вацула, Євген Ковальчук, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.